Ви любите прибирати? Точно! Щоб позбавитися від непотрібних речей, щоб стало більше простору і було краще жити. Людина, прибираючи в своїй домівці, користується сміттєпроводом чи сміттєвими баками для утилізації непотребу. А як вирішують цю проблему клітини? Вони ж не мають сміттєзвалищ, не платять рахунків за утилізацію сміття. В даному випадку клітини вчиняють набагато розумніше, ніж ми з вами. Кожна з наших клітин здатна до переробки власного сміття. Такі неправильні білки із неправильною структурою дуже схожі на папір, що виконав свою функцію або постраждав внаслідок зовнішніх дій. Кожна з цих причин вмикає потужний механізм його утилізації під назвою протеасомний протеоліз. Протеасома – це внутрішньоклітинний аналог Шредера. Непотріб, що потрапив до неї, миттєво перетворюється на неінформативні фрагменти. Після роботи протеасоми рештки білку невдахи слугують будівельним матеріалом для інших, нових білків. Руйнує протеасома білки за допомогою трьох конститутивних каталітичних активних центрів – бета-1, бета-2, бета-5. У підсумку, даючи короткі амінокислотні послідовності, що слугують субстратом для інших протеаз, які завершують руйнування протеїнів. Але будь-який білок не має змоги проконтактувати з активними центрами. Вони знаходяться всередині її циліндру та ще й прикриті ззовні двома люками – PA700 чи PA28, щоб занадто допитливі протеїни не були знищені. Як же протеасома вирізняє свої мішені? Адже у внутрішньоклітинному просторі є тисячі білків, декотрі з них є вкрай необхідними. Протеасома в даному випадку є аналогом рукавиці Таноса. Але як не зробити помилку і не зруйнувати те, що потрібно? Щоб уникнути подібних казусів, еволюція добре попрацювала. Чорною міткою для білків, що відслужили своє, втратили свою форму або взагалі були синтезовані з помилками, є низькомолекулярний поліпептид убіквітин, що приєднується до майбутньої мішені і таким чином виносить їй смертний вирок. Саме за відкриття механізму убіквітинового мічення було присуджено Нобелівську премію Аврааму Гершко. Убіквітин за допомогою надскладного каскаду з трьох видів ензимів і один фермент, що активує убіквітин, і два кон'югує убіквітин, і три убіквітин лігаза приєднується до білку мішені і таким чином робить її видимою для нашого утилізаційного комплексу. Саме убіквітинові мітки розпізнає 19S-частина протеасоми, що й робить такий вид руйнування білку дуже специфічним і таргетним. З іншого боку, як ви розумієте, вся ця машинерія коштує клітині великих статків, бо приєднання мітки є енергозалежним, тобто потребує витрат АТФ. Чим більша кількість молекул убіквітину приєднається до білку мішені, то більш ймовірною і швидкою буде його утилізація. До 90% внутрішньоклітинних білків знищує сама протеасома. Звісно, що білки мають різні функції. Іонні канали, транспортери, фактори транскрипції, компоненти цитоскелету тощо. Усі вони розщеплюються конститутивною протеасомою. Але якби роль протеасоми полягала лише у знищенні білків, що зламалися, це викликало б лише нудьгу у дослідників. Наразі все набагато веселіше. Цієї функції вже, здавалося б, цілком достатньо, але протеасома – трудоголік. Внаслідок зміни конститутивних центрів бета-1, бета-2, бета-5 на LMP2, LMP7 та MECL1 утворюється імунопротеасома, що забезпечує нарізку чужорідних білків для презентації. Ще одним видом білкового руйнівника є тимопротеасома. Її функція – утворювати навчальні пептиди для добору здібних лімфоцитів. Тимопротеасома надає матеріал, на якому доводять свій вишкіл майбутні вбивці Т-кілери, що будуть чітко відрізняти своє від чужого. Отже, ось така в наших клітин цікава корзинка для сміття. Конститутивна протеасома – утилізація левової частки внутрішньоклітинних білків. Імунопротеасома – презентація чужорідних білків. Тимопротеасома – навчання лімфоцитів за допомогою нарізки білків на унікальні пептиди. Як ви здогадалися, порушення протеасомного протеолізу – підґрунтя маси захворювань. Тому знати це необхідно. Молекула КЛАБ –
Сучасна освіта для сучасних лікарів.